Добрий вечір, слава Україні. Добрий вечір, героям слава. Пане Адріане, от давайте розпочнімо із теми Словаччини. Чому, власне, саме така думка, так, що вони проти України в НАТО, але з іншого боку підтримують вступ до ЄС? От чому Фіцо так категорично проти і наскільки таке їхнє бачення може стати на заваді саме на шляху членства України в НАТО? Ну, бачите, зараз в даний момент проти вступу України в НАТО не тільки Словаччина, але і головні актори і головні дієві сили НАТО – це є Сполучені Штати та Німеччина. Фіцо має, звичайно, свою лінію, дуже дружні стосунки з Росією, тому що він, як і Орбан, повністю залежить від поставки енергоносіїв, особливо нафти з Росії, бо в нього є нафтоприробні заводи, які постачають в кілька країн бензин, особливо в Угорщину, тому вони фактично виступають в парі, в зв'язці з Орбаном, і їх залежність від російських грошей, від тої нафти, яку вони дістають по нижчих цінах, звичайно, є дуже велика. І тут можна то розуміти, що чисто шкурний інтерес і нічого більшого. Це є ясно. Відносно НАТО зараз з'явилися вже нові плани, що можливо приймати Україну по західно-німецькому сценарію, так як Західна Німеччина в 1955 році була прийнята в НАТО, в той момент, коли третина Німеччини, НДР, була під совєтською окупацією. Це була справді окупація, то, що країна була незалежна, це все були так байки для Заходу, для світової опінії, що ніби створена незалежна країна. Це фактично був сателіт Совєтського Союзу, і ні слова свого вони не могли сказати без отримання дозволу в Москві. І ясно, що такий сценарій, який передбачає, що ті частини, які захопила Росія в результаті цієї війни, будуть де-факто якийсь час, але якийсь час це може бути і 50 років, і 100 років, будуть під управлінням Росії, а де-юре вони не будуть визнаватися міжнародною спільнотою як частина території Росії. Ну, таке вже було, звичайно, таке вже було в історії, такі випадки були, що частина території була окупована іншою країною. Так само є з Кіпром, наприклад, така сама ситуація, де частина є окупована Туреччиною, і тим не менше Кіпр був прийнятий в НАТО. Це є один з таких можливих сценаріїв. А тут є найголовніша інша справа – реальні гарантії безпеки для України при вступі в НАТО. Реальні гарантії, бо ми маємо досвід, гіркий досвід з, безумовно, гіркий досвід з Будапештським меморандумом, де два президенти Кучма і Кравчук віддали ядерну зброю за ніщо, за жодні реальні гарантії, що в цей момент, звичайно, об'єктивно кажучи, це був чистий обман Заходу, бо вони нічого не гарантували. І зараз вони так відмовляються від того, кажуть, що це був тільки меморандум, а це не були реальні зобов'язання. Це, звичайно, є скандал, що такі країни, як Сполучені Штати, Англія і Франція, могли щось ніби гарантувати, а насправді нічого не гарантували. Це для таких великих країн, це не то, що несерйозно, це є велика і глибока помилка. Бувший секретар, генеральний секретар НАТО Столтенберг, який тільки пішов у відставку, якого замінив бувший голландський прем'єр Рютте, і який є набагато більш прихильний до України, Столтенберг почав виливати свої жалі з тим, що він заявив, що ми дуже слабо допомогли Україні, ми їй повинні були ще до початку війни надати реальну допомогу в зброї, щоб Україна була обороноздатною країною. Ну, звичайно, сльози лити після
після справи, коли вони її, звичайно, не догляділи. Це, звичайно, несерйозно для такого керівника, бо такі керівники повинні оцінювати всю стратегічну ситуацію і повинні приймати адекватні рішення. А так як я розмовляв, наприклад, з Гаррі Каспаровим, який є, вважався до останнього часу найбільшим спеціалістом по Росії в Сполучених Штатах, до того часу він почав критикувати демократів за їх недостатню допомогу Україні, він прямо сказав, що Сполучені Штати і інші країни прямо здали Україну на початку війни. Вони просто позабирали свої посольства, сказали на вушко президенту Зеленському, що Росія на вас нападе, замість того, щоб почати реальну акцію на міжнародній арені, почати виступи в Об'єднаних Націях і почати реально попереджувати Росію про невідповідність її нападу на Україну до міжнародного права. Ви, власне, згадали про цей модель, цю формат гарантії безпеки, вступ в НАТО і натомість без окупованих тимчасово територій. І, власне, нещодавно видання Financial Times опублікувало статтю, в якій йдеться про те, що, власне, Україна та її західні союзники обговорюють можливий компроміс, за яким Київ може отримати членство в НАТО в обмін на дипломатичне розв'язання питання окупованих Росією територій у майбутньому. Чи можуть зараз в кулуарах західні та українські чиновники говорити про такий компроміс? Хоча варто зазначити, що в офісі президента це заперечують і кажуть, що такі розмови не ведуться, що ніхто на Заході офіційно і явно не пропонував нашій державі такі гарантії безпеки, які точно б не допускали розширення або повторення війни, і також там підкреслили, що Україна не торгує суверенітетом і територіями. Ну, безумовно, як сказав президент Зеленський, що мир можливий тільки на основі міжнародного права і непорушності кордонів України з 1991 року. Але тут є справа в тому, що міжнародне право було знищене, як не дивно, створенням ООН. Президент Рузвельт був головним мотором оцього дозволу, чотирьом головним поліцейським Совєтському Союзу, Сполученим Штатам, Англії та Китаю в той момент, який, що дуже дивно було, щоб вони мали повне керівництво над Об'єднаними Націями і мали право вето на будь-яке рішення Об'єднаних Націй. Тобто вони є недоторкані і вони можуть робити все, що хочуть. І так само і американці таку політику проводили, скільки було інтервенції в різні країни, не знаю, рахували кількість тут, вона різна в різних повідомленнях, десь біля 36 разів американські війська без санкцій НАТО входили на різні території. Так само і Совєтський Союз робив, що хотів, досить сказати, і Чехословаччину, і 68, Угорщину 56, ще Німеччину 53, коли Совєтський Союз робив, що хотів, при дозволі західних союзників, особливо американського президента Ейзенхауера, який в 56-му році на запит совєтської сторони відповів, що в Угорщині в них немає жодних інтересів, і тим самим дозволив вхід радянських військ в Угорщину, ніби в суверенну країну. Ну, тобто, що було порушення міжнародного права оцими чотирма так званими поліцейськими, чи можна їх точніше назвати великими бандитами, це порушення було постійним. І тому мені здається, що ООН як організація, вона від самого створення була створена на неправильних основах і зараз перетворилася прямо в гнилу організацію. А щодо переговори, звичайно, на дипломатичному рівні в різних площадках ведуться різні бувають запити від західних союзників, що ви можете, так би мовити, робити в тій ситуації чи в іншій ситуації, чи ви були би готові до якогось компромісу. Безумовно, якісь неофіційні консультації є. І про це навіть, по-моєму, згадував наш міністр закордонних справ Сибіга, що якісь консультації відбуваються, але це не є офіційні розмови по віддачі
території України під управління Росії де-факто. Бачите, американці не визнавали захоплення Совєтським Союзом Латвії, Литви і Естонії. Ніколи вони цього не визнали. Але ніяких мір, ніяких дій для того, щоб це продемонструвати і продемонструвати реально, вони не робили. Так що мені здається, що це є все такі засоби для просто заспокоєння світу і примирення якоїсь ситуації. Насправді, мені здається, ця ситуація, якщо вона так буде розвиватися, вона може бути тягнутися дуже довго. Тут приводять приклад рішучості фінського керівника Маннергейма, який підписав мирний договір з Совєтським Союзом, який віддав території, фінські території, і Карелію, і Виборг, віддав території в обмін за мир. Хоча, наскільки я розумію, також гарантій в нього в той момент жодних не було, що Совєтський Союз не продовжить війну далі, бо, знаючи підступність Сталіна і хитрість Сталіна, яка є подібна до хитрості і підступності Путіна, він очікувати не міг, ніхто не міг очікувати. Я думаю особисто, що Сталін би знову напав на Фінляндію, якби не почалася війна з Німеччиною. Звичайно, народ України є зараз в важкій ситуації. Ситуація погіршилася, в принципі, погіршується, бо ясно, що і матеріальні є проблеми в людей. Є різні опити населення, чи ми згодні на якісь переговори з Росією. Різні органи проводять ці опитування. По одних опитуваннях вже в цьому році 57% за якісь розмови і переговори. Минулому році було 30%, але ви знаєте, тут вірити, звичайно, тим опитуванням дуже важко, бо це проводять такі, як би мовити, дуже специфічні органи, в яких є свій, звичайно, інтерес. Інший мій знайомий, бувший видатний політичний діяч, він в одному своєму виступі недавно сказав, що якщо подивитися думку народу по початку переговорів, то на заході України величезна більшість, 90% абсолютно проти, щоб торгувати територіями і щоб проводити мирні переговори. Але цей процент дуже серйозно падає, коли наближатися на схід, іти на схід, і особливо в Харкові, де люди страждають дуже серйозно. І вони моляться про найшвидше закінчення війни. Так само в нас, як дивишся на те, що щодня з гарнізонного храму охоронять по 4 чи 5 наших захисників, наших героїв, починаєш думати, коли ж це все закінчиться, яким чином це можна закінчити. Але тут повинен бути, звичайно, народний консенсус, бо деякі навіть депутати з правлячої партії, як Мережко, вони в останніх виступах вони казали, що в принципі праві сили, що є дуже дивно в Україні, праві сили проти будь-яких переговорів і праві сили проти демократії тим самим. Звичайно, Верховна Рада, на мою думку, є така напівлегітимна в нас, хоча іншого виходу зараз немає, військовий час. І тому вони повинні були би ставитися до своїх і обов'язків, і до своїх рішень набагато серйозніше і відповідальніше. Але ясно одне, що такі не то, що ідеї, а такі спроби від деяких сил, щоб почати переговори з Росією, є суттєві. Хоча, на мою думку, переговори з Росією, як я вже неодноразово підкреслював, можливі тільки при присутності американського президента, який буде сидіти посередині, і який буде чітко підтримувати міжнародне право і територіальну цілісність України.
Пане Адріане, а якщо так от підсумувати, то ця модель, приклад з Німеччиною, її все ж більше можуть застосувати для України? Чи все ж таки ви схиляєтесь, наприклад, до того, що ні? І як на це могли б реагувати у Росії? Чи їй взагалі таке потрібно? Бачите, Росія є специфічна країна. Там ніхто не може зрозуміти, як Росія може зреагувати будь-які ситуації, нервово чи нервово. Кричати вона, звичайно, може, бо то, що говорить Росія, це є все навпаки. Росія завжди бреше. Ніколи Росія не скаже слова правди. Це є відомо і це є ясно всім давно. Так само, як, наприклад, чому канцлер Шольц страшно розсерджений на Росію і на Путіна особисто, бо він відвідав Москву перед самим початком війни з питаннями до Путіна, чи справді він хоче починати війну, що це є справа абсолютно і нелегітимна, і не потрібна Європі. На що Путін йому гарантував, що ніякої війни не буде. І коли через пару днів війна почалася, то така серйозна людина, канцлер Німеччини, сказав, як це можна мене так дурити, так нахально мене дурити. І він з того часу, звичайно, підтримує Україну, хоча дуже серйозно побоюється і Росії надалі. Бо німці мають величезну травму з 45-го року, яка до цього часу не загоїлася. І крім того, мають дуже велику п'яту колону в себе. Це є і партія ця АФД, це є партія лівих Сари Вагенкнехт, які є дуже прихильні до Росії. І цей варіант, в принципі, я повинен сказати, що як найгірший варіант для України, він десь витає в повітрі. Бо в якийсь момент будемо ставити питання, скільки наших молодих ще буде гинути. Звичайно, головна проблема була би підтримка плану Зеленського, який він привіз в Вашингтон, але там цей план не був зустрінутий з великими аплодисментами, бо план передбачав в першу чергу серйозні поставки зброї для України, бо в нас все одно є великий недостаток зброї, незважаючи на ті поставки, які йдуть із Європи, з Німеччини і йдуть з Сполучених Штатів. Звичайно, то, що нам поставили східноєвропейські країни, це вони вичистили всі свої запаси старої радянської зброї і оновлять свій арсенал. Це їм було дуже навіть вигідно, але який ефект був від використання цієї зброї, це не зрозуміло. Навіть те, що нам Голландія сьогодні оголосила, що передала вже офіційно F-16, але з другого боку, по-перше, їх є невелика кількість, а по-друге, це є 43 роки десь середній вік цих літаків. Так що для цих літаків потрібна дуже серйозна ремонтна база і спеціалісти по ремонту таких літаків, які мали би пройти відповідні курси на Заході. Ця стаття Financial Times називає, в принципі, вона підкреслює чорну годину для України після падіння Вугледара. Звичайно, це є важкий удар для наших воїнів, для нашої країни. І тут там були в тій статті і повідомлення про слабе озброєння наших частин, які ну не то, що вони практично беззбройні, мають набагато менше снарядів, ніж росіяни можуть застосувати проти них. Звичайно, є великі проблеми тут. Великі проблеми. Командування, наскільки я розумію, намагається зробити все можливе для якоїсь створення інших ліній оборони і затримання Росії. І, звичайно, тут велика роль все-таки є західних лідерів, які би мали щось зробити серйозне. Бо, як сказав високий функціонар ЄС Борель, він сказав, якщо б не було б допомоги Заходу, то війна в Україні би закінчилася за 15 днів. Так, ми дуже вдячні за допомогу Заходу, але ми всі розуміємо, що Росія перебудувала свою економіку на військовий лад,
вона навіть збільшує військовий бюджет в наступному році на 25%, значить вона явно хоче продовжувати війну. Звичайно, Росія хоче і далі воювати і вбивати українців. І тут відповідь Заходу є далеко неадекватна, на мою думку, особливо застосування санкцій, що Росія застосовує всі західні компоненти, які купують через треті країни, особливо через Китай, і для своїх і дронів, і для ракет. І тому мені здається, що тут і роль Китаю, який би був, мав би бути в якомусь плані миротворцем, роль Китаю не є дуже приємна і дуже така біла і пухнаста. Бо без підтримки Китаєм російської економіки, без поставок і отримання російського газу і нафти, і поставок з китайського боку різної електроніки, російська армія може вести таку війну, в яку в інших умовах вона сама була би не здатна вести. Пане Адріане, я ще хочу вас запитати. Ви на початку згадали про план перемоги, який, ймовірно, був не надто успішно представлений у Вашингтоні, але в суботу відбудеться засідання Рамштайну, вже 25-те. Можливо, там цей план буде представлено нашим партнерам більш успішно, як ви думаєте? Я думаю, що, як завжди, в Рамштайні ідея Рамштайну – збільшення військових поставок для України. І я думаю, що вдасться переконати, щоб трохи збільшити поставки зброї в Україні, якої потребують наші війська, страшно потребують наші війська. Є ще різні такі, так би мовити, підкилимні слухи, що, можливо, Байден, коли буде вже відходити з своєї позиції, він прийме якесь рішення більш позитивне до України по підтримці вступу України в НАТО. І, можливо, теж на зустрічі в Рамштайні це питання теж буде стояти, напевно, як воно є в цьому плані перемоги. І, можливо, цей план буде трошки більш тепло сприйнятий. Хоча, як ми знаємо, що і Словаччина, і Угорщина, вони є проти вступу України в НАТО. Але тут, мені здається, що трошки є замягка наша міжнародна політика. Якщо Україна дозволяла транзит нафти до Словаччини і до Угорщини, то тут треба було ставити жорсткі умови, що ніяких виступів, ніяких блокувань виділення грошей для України через ЄС бути не можна. Тільки одне блокування відбувається, зразу перекривається кран. Тут наша країна не справилася, не виступила дуже жорстко, на мою думку, щоби змусити і Орбана, і Фіцо дивитися реальності в очі. Нема підтримки України, нема поставок нафти.